Перша диверсійно-розвідувальна група спробувала прорватися в місто. Ще одна захопила у заручники керівника та головного інженера енергооб'єкта разом із їх родинами. Служба безпеки провела масштабні контрдиверсійні тренування у прикордонних районах Рівненської області. За задумом тренувань, застосовуючи психологічний тиск і погрози фізичної розправи, зловмисники намагались змусити потерпілих співпрацювати з ворогом. Однак їх наміри зірвала СБУ. Захоплення диверсантами, які змогли проникнути на територію області, захоплення заручників, членів сім'ї одного з керівників критичних об'єктів. Для того, щоб тиснути певним чином на стабільну роботу даного об'єкта. Тому було прийнято рішення, оскільки це відноситься до компетенції Служби безпеки України, залучені сили і засоби суб'єкти боротьби з тероризмом і диверсіями. І ми бачили відпрацьоване блокування, класичне, але швидке і швидке реагування на знешкодження терористів. У навчаннях брали участь представники різних силових структур, створили умови максимально наближені до реальних. Правоохоронці із залученням бійців ЦСО «Альфа» знешкодили умовні ворожі групи, звільнили заручників і запобігли можливій техногенній катастрофі. Ми проводимо планові заходи підготовки підрозділів. В зв'язку з тим, що противник може наростити свої угрупування військ в районі державного кордону і виконувати завдання безпосередньо в смузі відповідальності бригади, ми зараз по факту тренуємо мобільні вогневі групи для нанесення ураження противнику, який перетнув державний кордон і намагається просунутися вглиб держави. Нині, як розповідає командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, кордон непорушний. Попри це, силовики щодня тренуються, аби бути готовими до можливого наступу. Станом на сьогодні обстановка на території Білорусі не носить безпосередньої загрози якихось сухопутних дій проти України. Ми постійно перебуваємо у комунікації з іноземними партнерами, зокрема партнерами Сполучених Штатів Америки, Польщі. Також постійно працює наша розвідка. І станом на зараз підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, які розгорнуті вздовж державного кордону, ні в кількісному, ні в якісному відношенні не змінилися. І попри те, що кордон ще жодного разу не був порушений, силовики працюють у посиленому режимі, аби виявити поплічників держави-агресора. Кожен день проводяться якісь стабілізаційні, фільтраційні, контррозвідувальні заходи, які сприяють виявленню можливих колаборантів, сепаратистів чи осіб, які можуть бути коригувальники вогню чи посібниками терористів чи диверсантів. Тож навіть якщо наш північний сусід і наважиться перетнути кордон України, його чекає та ж сама доля, що і другої армії світу. Ірина Жуковська, телеканал ITV.